Ця традиція існує в понад 100 країнах світу. І дуже важливо, що в Україні вона набирає все більше і більших обертів. Важливо, що не лише політики, а керівники усіх спільнот релігійних долучаються до цієї традиції. Є дуже важливо, що Україна, а особливо в час війни, демонструє таку міжконфесійну єдність. І я хотів би подякувати усім спільнотам релігійним за цю єдність, яку ми повинні демонструвати в такий важкий для України час. Дуже символічно, що цієї суботи спільно Всеукраїнська Рада Церков проводить ходу, приурочену до Дня захисту дітей. Я хотів би теж подякувати вам за духовну і гуманітарну підтримку наших воїнів, які на сході України захищають українську незалежність. За допомогу тим переселенцям, які повинні покидати свої рідні домівки, і за того, що російський окупант прийшов на нашу землю. Я хочу вас запевнити, як голова Верховної Ради, що ми не дозволимо, щоб російські агенти впливу порушували цю міжконфесійну єдність, яка сьогодні є в Україні. І найближчим часом я планую зустріч з Всеукраїнською Радою Церков. Нам важлива наша єдність і духовна, і єдність політична в час найвищих випробувань, які стоять перед нами. І дуже символічно, що сьогоднішній молитовний сніданок проходить дуже важливий для України день, коли ми маємо шанс завершити судову реформу, коли ми маємо шанс дати нашим громадянам, українцям, справедливість. І нехай наша спільна молитва, і нехай наше спільне звернення до Бога дасть нам сил і мудрості цей день.